Вишиті ікони, рушники та сценічні костюми. Свою персональну виставку в Івано-Франківську вперше презентувала вишивальниця Христина Дуда. Юрист за освітою, чимало часу рукодільниця проводить за улюбленим заняттям. Христина каже, найбільше натхнення до неї приходить, коли вишиває образи. Віруюча людина, тому ікони люблю вишивати. Завжди перед вишивкою беру благословення священника і стараюсь дотримуватися всіх канонів, які потрібно для вишивання ікон. У мене вже фактично традиція кожного року, коли день народження в Доні, дарувати в храм ікону. І в багатьох храмах є мої ікони подаровані. Зараз якраз працюю над однією з ікон для Івано-Франківського храму. Наймиліший з серцю Христини Дуди образ «Хто шукає, тому відчинять». Його майстриня вишила у двох екземплярах. Після освячення ликів Ісуса Христа священником вважає їх своїм оберегом, адже вишивала образи у нелегкий для себе час. Тоді закінчувала аспірантуру і тоді народила доню, тому це такі фактично двері в моєму житті. Якраз працювала над тією іконою, її створювала понад 6 місяців. Поруч із образами та художніми картинами на виставці Христини Дуди – сценічні костюми. Опільські візерунки прикрашають плаття та сорочки, у яких під час народних свят виступають цілі самодіяльні колективи. Мама вишивальниці запевняє, ця вишивка має магічну силу. А донька мала в кого вчитися. У родині Дудів всі жінки вишивають. Дитина теж, бо я виступала завжди зі мною, і від маличку мала різні вишиті блузочки, сорочки, спіднички, які десь з 91-го року, якраз з таких років, коли в неї перші вірші були, вишита сорочка мами і у мене, і доленька Опілля вишита хрестами, і ніби звернення мами до неї. Значить, цей, напевне, віршик став для неї таким стимулом, життєвим кредом. Свої знання майстер художньої вишивки Христина Дуда передає донечці. Наразі 5-річна дівчинка пробує вишивати дитячі картинки. Оксана Семко, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.